З нами на зв'язку речник Одеської ОВА Сергій Брачук. Вітаємо, слава Україні! Героям слава! А Сергій, там ходять чутки, що ви Москву палите? Ну, є таке, знаєте, це один з найулюбленіших висловів на початку великого вторгнення. Нехай Москва палає. Знаєте, коли говорять про те, що до космоса, а вірніше до Господа Бога, долітають слова усіх українців, виходить, що воно так, перевірено Україною, затверджено Україною. Дійсно, день вчора був, ну просто, знаєте, такий, як кажуть в Одесі, шикарний. Спочатку 28-ма окрема механізована бригада імені лицарів зимового походу, вона вразила безпілотник, молодці хлопці, стріляють влучно. Ну і за кілька, там, навіть не годин, а кільканадцять хвилин почала з'являтися відповідна інформація. Знаємо, від кого вона пішла. Знову таки, ви знаєте, це той самий момент, коли дуже хочеться сказати, не до того, що ти хочеш бути перший, а до того, що ти знаєш, але маєш перевірити. На сьогодні можу сказати вже, що крейсер «Москва», дозвольте, я так довго почну, флагман Чорноморського російського флоту, дуже запалав і зазнав дуже серйозних пошкоджень. Є ще відповідна інформація, але давайте трошечки ще почекаємо, і я порадую одеського чорноморського бичка, що йому прийшла пожива. До речі, сьогодні трошечки хочеться лірики для підняття настрою. Запитали мене, одна пані запитала, що Сергій Борисович, це тому у нас бичок на нашому привозі такий жирнючий продають. А ви знаєте, люди розуміються, і сьогодні дійсно в Одесі вітають один одного з вдалою роботою наших Збройних сил України. Наразі ще не підтверджено, чим було вражено Москву. Так, я чекаю, що от найближчими там хвилинами вже це офіційна інформація пройде. Але так, і навіть, знаєте, сьогодні зранку це той момент, коли можна цитувати Міністерство оборони Мокшанії, коли воно каже там, що боєкомплект підірвався, але нічого страшного. Ну, це ми розуміємо не цим з патронами, так, а БК цілого крейсера з ракетами «Калібр», які обстрілювали нашу Україну, які обстрілювали в тому числі Одещину, то зрозуміли сьогодні настрої людей. Тобто серйозні ушкодження, це офіційно вже підтверджено. Є ще одне, що він... Далі почекаємо. Дякую. А там не договорюєте, ну і нехай. Ну, я хочу так, щоб офіційно все-таки вже поставили крапку ті, хто має її поставити. Є, до речі, інформація, що 54 російських моряки начебто врятували турецьке судно моряків. Це ви володієте такою інформацією? Є такі чутки? Я знаю те, що російські моряки захоплюють цивільні суда, і там говорили про 2 судна цивільних, які минулого дня, тобто вчора, були захоплені. Принаймні екіпажі їх точно захоплені. Про це ми можемо говорити. Це не в районі Одеси, так, наскільки мені відомо, це десь туди в Азовському морі. Можливо, там інформація досить коректна, тим не менше є така інформація, що вони захопили. Те, що вони там когось рятують, ви знаєте, я в це не вірю. Ну, кажу, це не емоції, а принаймні такої інформації точно. Не вони, а йдеться про те, що начебто одне з турецьких суден підібрало 54 російських моряків. Турецьке судно. Ну, я поки що такою інформацією не володію. Давайте ми у турків уточнимо, у нас дуже гарні з ними стосунки. Зрозуміло. Пане Сергій, дивіться, ми знаємо, що так, ми вдарили по крейсеру «Москва». Чи може це означати, що це може розізлити орків і вони спробують завдати ракетного удару по Одесі? Ну, дивіться, колеги, ми з вами говорили і говоримо постійно, що Одеса і Одещина, не лише наш регіон, а інші регіони держави, вони знаходяться під постійною загрозою. Це висока ймовірність нанесення ракетних ударів. Але давайте віддавати собі звітність в тому, що це війна, і не вбивати ворогів, не знищувати їх. Ну, це м'яко кажучи, неправильно. Зрозуміло, що можливо, підкреслюю, якась відповідь і буде, якась ескалація після цього, так. Але принаймні, якщо говоримо про «Калібр», то розумію, що сьогодні, дай Боже, вони все-таки ці ракети пішли на дно разом з крейсером «Москва». Бо саме крейсер «Москва»
Це ракетний крейсер, який і забезпечує виконання оцих нелюдських завдань щодо вбивства мирних українських громадян крилатими ракетами. А ви можете підтвердити чи спростувати інформацію про те, що саме крейсер Москва це той крейсер, який під'їжджав в перші дні війни повномасштабного вторгнення Росії до острову Зміїний, і це саме той крейсер, якому наші хлопці відповідали, куди має йти корабель? Декілька джерел сьогодні підтверджують, що саме Москва – це той російський корабль, який, слава Богу, пішов за тою адресою, куди його послали наші захисники. Ну, ми розуміємо, що ми просто так словами не кидаємося. Якщо ми шлемо, то рано чи пізно ми це виконуємо. Так, абсолютно вірно, погоджуюсь. Розкажіть, будь ласка, як зараз Одеса живе, та як ваші справи, як ця доба ми вже знаємо, як пройшло, як взагалі населення і як від комунікації, чи все нормально працює? Щодо міста, щодо нашого регіону, ніч дійсно пройшла спокійно. Вона сьогодні пройшла саме ніч в обговоренні тієї події, про яку ми з вами сказали трошки раніше. Одеса працює, Одеса відновлює економіку максимально, наскільки це можливо. Сьогодні ми працюємо саме на воєнних рейках, бо для фронту, для загальної перемоги. В Одесу повернулося відчуття, знаєте, таких напружених трафіків автомобільних. Це не тому, що, звичайно, є відповідна категорія людей, хто приїхав до нас в регіон, це окрема мова, зараз я про це теж скажу, про вимушених переселенців, біженців. Звичайно, ми розуміємо, що люди стали виходити на роботу, малий середній бізнес максимально намагається працювати, причому, знову-таки кажу, з огляду саме на війну в Україні проти нашої держави. Тобто сьогодні бізнес перелаштовується. І тому трафік в місті доволі таки напружений став. Працюють комунальні служби, працює інфраструктура, громадський транспорт рухається. І всі заходи, які сьогодні проводяться, вони, звичайно, з огляду на безпеку наших громадян. Ви пам'ятаєте про ту подовжену комендантську годину, яка була в нас вихідними. Я розумію, і вчора, вірніше, позавчора була відповідна зустріч з представниками різних конфесій, які будуть відзначати, всі ми будемо відзначати і Вербну неділю, і Великодень, так що працюємо над тим, щоб люди могли і помолитися Господу Богу в храмах, і, звичайно, забезпечити найнеобхідніші заходи безпеки. Про це більш детально потім розкажемо. І сьогодні Одещина працює як гуманітарний хаб, допомога Миколаєву, перш за все, в тому напрямку, бо там складна ситуація, ми це розуміємо. У нас посівна кампанія вдень і вночі, я про це говорив. Сьогодні відповідна робота дуже активно вона йде, і алгоритм відпрацьований чітко щодо прийому людей, наших співвітчизників, які вимушені тимчасово переселитися сюди, на Одещину. У нас відпрацьовані алгоритми. Багато людей вже з'явилися саме на півдні нашої області. Сьогодні вони будуть розселятися також в інших районах. Їх приймають. Більше того, це не просто, знаєте, людей прийняли і посадили, вибачте за слово, на якусь там соціальну ін'єкцію. Сьогодні головне забезпечити робочі місця, щоб люди теж працювали, люди могли забезпечити себе. І якщо це сільська місцевість, то ми сьогодні говоримо про те, що можна посадити і городик, городина має бути, так. Тобто сьогодні ми дійсно всі разом. Це приємно чути. Дивіться, а ще проясніть ситуацію. Ми знаємо, що у вас там під носом є фактично друга Білорусь, та невизнане Придністров'я. Незрозуміла ситуація як з Білорусі. То вони готуються, то їх готують. Яка ситуація? Ситуація повністю підконтрольна, відповідні заходи безпеки теж прийняті, сили оборони над цим працюють. Ми говоримо про сили оборони, це, звичайно, від прикордонників, закінчуючи підрозділами Збройних сил України. Тенденцію, яку бачимо загально, і ви це знаєте, що в прикордонних районах Російської Федерації там говорять про якісь диверсійні наші групи українські, так, тобто готують відповідні провокації так званим, можливо, і рязанським цукром. Не виключаю, звичайно, що якісь певні дії можуть бути з боку Придністров'я. Тут хотілося б звернутися і до молдавських колег, друзів, що вони мають у цьому напрямку теж українцям допомагати, тому що нагадуємо, що це тимчасово окупована територія Молдавської держави. Тому я сподіваюся тут на зустрічні шляхи і кроки від Молдови. Тому, звичайно, це під контролем, звичайно, проводиться дуже значна контрдиверсійна робота.
Не про все говоримо, звичайно. На те вона і контрдиверсійна робота. Про успіхи звітуємо пізніше, але вони є, повірте мені. Ну і не можу я запитати про це. От ми знаємо, що чим Росія славиться, це точно не армією, а своєю пропагандою. Вони вигадують фейки і масово їх вкидають. І от скажіть мені про цю інформацію, бо вони зараз пропагандоно хочуть масово переконати одеситів, українців, що начебто ви там проросійські, вкидають якісь фотографії ВКонтакті з вами і з головою ОВА. Ну, ви знаєте, це я, вибачте, мовою окупанта інколи користуюся. Ще не забув, зовсім хочеться. Чим би дитя не тішилось. Я не знаю, от ті реакції, коментарі одеситів в соцмережах, взагалі на вулицях, що вони думають з цього приводу, не все навіть можна до етеру виносити, так? Я не знаю, про який тут руський мір взагалі, не те, що сьогодні, а в найближчому і дальньому майбутньому можна вже тепер говорити. Ну, чесно, я навіть не знаю, що тут коментувати. Одеса була, є і буде українською. Давайте поставимо на цьому крапку, принаймні ми. А вони собі пишуть, ну хай собі пишуть. На парканах теж пишуть і указують напрямок російському кораблю. Ми вам дуже дякуємо. Будемо мати надію, що наступного разу ми знову з вами будемо говорити про чергове якесь враження крейсера. Дай Боже, дай Боже. Слава Україні! З нами був слава нації. Смерть ворогам. З нами був речник Одеської ОВА Сергій Братчук.